До Радомишльського відділку поліції вночі 17 серпня звернувся 29-річний житель Малина. Чоловік повідомив про поранення дружини. 33-річна жінка померла на місці. Подружжя збирало картоплю в чужому полі поблизу села Красносілка. Тим часом поряд зупинилась автівка. Три пасажири за допомогою тепловізорів побачили силуети, що рухаються на карачках, і помилково подумали, що це тварини, дикі кабани. Пострілом з мисливської зброї вони потрапили жінці в голову. За словами чоловіка загиблої, зловмисники підбігли за здобиччю, але зрозумівши, що то люди, кинулись тікати. Крім того, що це був легковий автомобіль, типу пікапа, більше нічого іншого не було, ніяких зачепок. Потім по камерам спостереження було вирахована марка автомобіля, і вже по цій марці ми вже шукали власників цього транспортного засобу. Потім порівняли з тим, що цей власник мав зареєстровану зброю. І крок за кроком ми дійшли до самого винуватця цієї події. Затримали підозрюваного у Києві 8 вересня. Свідки та винуватець підтвердили, що вбивство сталося випадково під час полювання на тварин. Обвинуваченого судитимуть за статтею 119 «Вбивство через необережність». Для висунення звинувачень у браконьєрстві недостатньо доказів, однак тепловізори та мисливські рушниці підтверджують, що чоловіки незаконно полювали або мали це на меті. Зброя зареєстрована, але належала власнику авто, а не тому, хто стріляв. Обвинуваченому загрожує до 8 років позбавлення волі. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.